День матері в Україні відзначається в другу неділю травня, відповідно до указу президента України від 10 травня 1999 року. З покоління в покоління для кожного мама – найголовніша людина для своїх дітей. В усіх країнах світу цього дня дякують матерям за виховання, любов, турботу і ласку. Діти тішать своїх матусь увагою та подарунками. В Україні на День матері заведено дарувати матусям квіти, солодощі та подарунки. У цей день чоловіки вітають не лише свою матір, але й дружину, яка народила та виховала їхню дитину. Для кожного з нас вона є мати, матір, мама, неня, ненька, матуся, матінка, мамця. Безумовно, День матері – це одне з самих зворушливих свят, тому кожен з нас з дитинства до своїх останніх днів несе в своїй душі єдиний і неповторний образ. Образ своєї мами. Напередодні свята у Центральній міській публічній бібліотеці стартує поетичний онлайн-марафон «Матінко моя, зори світова», до участі в якому долучаться місцеві поети, члени літературного об'єднання «Дзеркало». Місцева поетеса Надія Львівна Штанько, мати, бабуся, чудова жінка. Для неї тема матері – невичерпана тема. Слухаємо оригінальну поезію про матір. Наснись мені, матусенько, наснись. У білій хустці на порозі хат. Такою, як виходила колись, мене з дороги завжди зустрічати. Як шли мені на зустрічі з садка, до болю рідну лагідне сил, суха маленька, начебто така, усміхнена і невимовно красива, якою радо бігла зустрічать моїх дітей, малих своїх онуків, якою поспішала пригощать усім, що готували твої руки. Прийди на мить, мої короткі сни, сміхнись до мене, як бувала мама. Мене в дні щасливі поверни, коли рідне, та ти була і з нами. Чи дивишся на мене звідтіля, за синіх зір, за сивої хмари, що сонце відтоді нам затуля, як ти пішла в небо по стежині. Я так стомилась без твого тепла, я так хотіла б знову ним зігрітись, все, що тобі єдине я несла. Куди мені із цим тепер подітись? Прийди у сні і доні підкажи, де брала ти на всіх нас стільки сил. І знов мені допоможи.